Щоб виграти лотерею, треба купити перше квиток. Я думаю, що в Східному партнерстві, щоб зрозуміти всі можливості, треба знати про те, що це за політика Європейського Союзу. Саме з цим ми поїхали в регіони. Це не лише щось невідоме, але набір програм, які дійсно можуть по кожному напряму, чи це культура, освіта, наука, допомогти звичайним громадським активістам розвиватися і реалізовувати свої проекти. Без поштовху, без тиску громадських організацій дуже часто важливі реформи стоять на місці. Східне партнерство мусить іти паралельно з тим, що вже є у двосторонніх домовленостях. Намагалися все ж таки цей безпековий компонент зрозуміти з точки зору громадської безпеки. Міцніші будуть ці сусіди, тим краще буде Європейському Союзу, в нього буде просто більше стабільності на кордонах. Багато дискутуємо про те, що ж таке культура. Ця європейська ідентичність в Україні, вона не настільки висока. Бачимо такий великий сплеск запиту на інформацію про східне партнерство, по-перше, а по-друге, і зацікавленість долучення до платформи. Тобто кожного разу після того, коли проводяться регіональні семінари, у нас є нові заявки, нові організації, які прагнуть долучитися до платформи.